Різдвяною колядкою зустрічають гостей у військовій формі в Березняківській школі. Діти спеціально до свят приготувались, планують і далі ходити по селу колядувати. Всі зібрані гроші будуть використовувати для волонтерської роботи. На старших учнів із Рою Берест рівняються і учасники ансамблю Березняківської загальноосвітньої школи «Барви». У Березняках волонтерська робота на дуже високому рівні. Тож військові приїхали подякувати за таку підтримку особисто. Слова за це привітання, за колядки, за щепілки. Я впевнений, що з вашою допомогою, з вашим нагляданням до перемоги, слідуючи Різдвяні свята новорічні, ми будемо вже святкувати після нашої перемоги. Слава Україні! Від командування нашої військової частини, директора школи, за патріотичне виховання, так скажемо, учнів, за підтримку Збройних сил, да, звучить подяку. Дякую. Подяка просто вручили її директору закладу, але ця подяка стосується кожного із вас. Стосується вас як учнів, стосується вчителів, які прикладають максимум зусиль до виховання. Взагалі до виховання, а на сьогоднішній день із 2014 року то гостро національно-патріотичного виховання. Це подяка для ваших батьків, які не стоять осторонь освітнього процесу. Тобто для всіх подяка нас, усіх із вами. Так що вітаю вас і дякую. Також до школярів військові приїхали не з порожніми руками. Влаштували для них практичний урок військової підготовки. Розповідали про складові найпопулярнішої зброї у воїнів. Далі, є у нас ствольна коробка, адекват, зарядка, ствол, ударно-спусковий механізм, планки для прицілювання і дульний тормоз компенсатор. Цікаво і послухати, і спробувати розібрати, зібрати автомат власноруч. Тож хлопці долучались до процесу активно. Продемонстрували і як працюють військові медики. Команда Рою Берест слухала і ставила запитання. Адже беручи участь у журі, і самі вивчають долікарську допомогу. Ми затягнули, і по факту воно йде як самозатягуючися. Ми затягнули, погнали вже працювати воротком. Катіла. Сажом. Берем, розкриваємо і кладемо на ділянку ожога. Він такий, скажімо так, неприємний. Зразу воно охлаждається. Такий є запах, але воно не робить. Багато таких, так. І саме головне, якщо ми використовуємо цю річ зверху, ми ж можемо її зафіксувати. Своє озброєння продемонстрували і місцеві тероборонівці. І малеча, і старші школярі із захватом спробували постояти біля турелі, на якій встановлений крупнокаліберний кулемет. Це цілок, це мушка, зенітна мушка. Ви повинні стіл вставити оцей кружочок і центр мішені. Наводите мішеньки на ціль. І потім активуєте спуску. Так. Можна одночасно, можна качати зверху, як вам хочеться. Головне, що таке безпеці. Специфіка цього кулемета, він береться отак. От тут не можна його брати, бо тут пальці повбітають, бо побризає пальці. Тут працює гільзи вилітають і працює сам затвор. Тобі ж тільки отак. І на цей кулемет. В нього є така специфіка.
Цю зустріч військових і юних та дорослих волонтерів села Березняки організувала Смілянська самооборона «Січ». Вони вже давно є містком між невтомними березняківськими волонтерами і, власне, нашими захисниками. Григорій Миколайчук своїм бусом вже не один десяток ходок звідси зробив, щоб відвести все зібране у цьому селі. Тут волонтерський рух діяв і до повномасштабного вторгнення, а після 24 лютого 2022 року просто став масовішим. Долучаються й дорослі школярі. Валентина Гнатенко є неформальним очільником волонтерів березняків. Із групою інших невтомних жінок робили гречані й рисові каші з м'ясом, тушили квасолю з заправкою, тушонку курячу, сало. У святкові передачі готували і олів'є, моркву по-корейськи, котлети, голубці, щоб все хлопцям домашнє було. Лише пиріжків зараз печуть 700-800 штук. Кошти на все це збирають по всьому селу. Школярі теж активно долучаються. Дітки проводили благодійні ярмарки, лотереї, де збирали кошти на волонтерство для ЗСУ. Малюють, роблять сувеніри, обереги для військових. Зупинятись у Березняках не збираються. Кожен наближає перемогу, як може. А смілянські самооборонівці будуть і далі всі домашні смаколики вести нашим землякам на передові позиції.